Гарбуз і кабачок. Гарбуз та цукіні або кабачок належать до родини гарбузові – кукурбітасія. Більшість з них – однорічні рослини, які мають кілька видів. Гарбуз звичайний – кукурбіта пепо. Вид, що включає безпосередньо кабачки, патисони, масляний гарбуз та деякі декоративні гарбузи. Це в основному кущові рослини. Листя часто глибоко зубчаті, стебла, як і листя, колюче. Насіння опукле, однорідного, сіро-білого кольору з потовщенням по краю. Гарбуз гігантський або гарбуз великоплідний – кукурбіта максима, дикі види якого зустрічаються в Аргентині та Болівії. Вони характеризуються дуже довгими, не жорсткими, не колючими і в більшості своїй повзучими стеблами. Листя велике, ворсисте, таке, що не глибоко розрізане, округлої форми. Плодоніжка плоду також завжди округла і схожа на корок. Вона часто тріскається і є набагато товщою за стебло. Насінини часто покриті плівкою, яка легко відділяється. Вони овальні та часто опуклі. Гарбуз мускатний – кукурбіта мошата. Рослина з повзучими, дуже довгими, ворсистими та зігнутими стеблами. Його листя досить часто плямисте, з білими вкрапленнями, трохи округле і незубчасте, має досить виражені кути. Плодоніжка тверда, ворсиста і трохи кутаста. Насіння бежеве, довгасте і має темно-бежеві краї. Цей вид вимагає більше тепла, ніж інші гарбузи. У холодних регіонах плоди не завжди дозрівають. Запилення. Гарбуз – однодомна рослина, тобто на одній рослині є і чоловічі, і жіночі квітки. Розрізняють жіночі квітки по їх зав'язі – міні-гарбузу, який знаходиться під квіткою. І чоловічі квітки, розташовані в кінці довгих стебел. Квітки відкриваються лише один день. Гарбуз може бути самозапильний, тобто жіноча квітка може бути запліднена пилком чоловічої квітки тієї ж рослини. Але перехресне запліднення все ж переважає між різними рослинами одного і того ж сорту та всередині одного і того ж виду. Саме комахи, зокрема бджоли, запилюють квіти гарбуза. Єдині можливі міжвидові схрещування між кукурбіта аргіросперма і мошата. Дуже рідко з дикою кукурбіта пепо. Тому можливо вирощувати два види гарбуза пліч-опліч без ризику схрещування. З іншого боку, два сорти гарбуза одного і того ж виду мають бути розділені дистанцією в 1 кілометр. Цю дистанцію можна скоротити до 500 метрів за наявності між двома сортами такого натурального бар'єра, як живоплід.
існує декілька способів виробництва насіння різних сортів одного і того ж виду гарбуза, що вирощуються поруч в саду. Перший метод полягає в тому, щоб повністю накрити один сорт під протимоскітною сіткою і встановити вулик з бджолами. Це складна операція для дуже повзучих сортів, які швидко заповнюють об'єм і перешкоджають легкому переміщенню комах. Другий метод полягає в накритті двох сортів під двома різними протимоскітними сітками і в поперемінному закритті-відкритті сіток через день, дозволяючи комахам виконувати свою роботу. Третій метод – це ручне запилення квіток. Процес простий, тому що квітки дуже великі і добре видні. До цих трьох методів ми будемо посилатися в блоці про технічну ізоляцію в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку гарбуза. Цикл вирощування насіннєвої рослини гарбуза такий же, як і в гарбуза, призначеного для вжитку. Для кращої генетичної різноманітності відберіть не менше 6 насінних рослин. Ідеальним було б виростити хоча б дюжину рослин. Дуже ретельно відбирайте насіннєві рослини залежно від характеристик сорту. Наприклад, чи він має повзучі стебла, чи ні. Перевірте форму та розмір плода, смак та текстуру його м'якоті. Чи він має здатність довгого зберігання. Також перевірте його стійкість до хвороб. Ступінь зрілості насіннєвої рослини гарбуза такий самий, як і для гарбуза, призначеного для вжитку, який зазвичай їдять зрілим. Виняток становлять деякі види гарбуза пепо, такі як патисони і цукіні, що вживаються незрілими. Дайте можливість кабачкам і цукіні дозріти, так само, як і гарбузу, поки вони не змінять колір, доростуть до максимального розміру, плодоніжка не стане суха, а шкірка – жорстка. Потім ви можете зібрати їх, помістити в сухе місце і дати їм дозріти не менше одного місяця. Завдяки цьому насіння буде ще більш урожайним. Видалення, сортування і зберігання насіння. Щоб видалити насіння, гарбуз розрізають. Насіння виберіть ложкою. Уникайте видалення дуже великої кількості м'якоті. Промийте водою.
Для деяких сортів м'якош важко відокремити від насіння. В таких випадках насіння можна замочити з відходами у воді кімнатної температури і забрати насіння наступного дня. Висушіть насіння при температурі 22-25 градусів по Цельсію в добре провітрюваному приміщенні. Щоб бути упевненим, що насіння повністю сухе, спробуйте зігнути його. Якщо насінина ламається, значить вона суха. Покладіть в торбинку етикетку з назвою сорту, виду і року виробництва, тому що інколи напис на торбинці може стертися. Ідеальним варіантом буде покласти насіння на декілька днів у морозильну камеру, щоб усунути небажаних паразитів. Насіння гарбуза має схожість в середньому 6 років і може зберігати схожість до 10 років. Цю здатність можна продовжити шляхом зберігання насіння в морозильній камері.